Вже другий тиждень на проспекті Соборності ведуться ремонтні роботи. Ця ділянка довгий час була проблемною. Проте будівельники запевнили нас, що незабаром вона матиме зовсім інший вигляд. Асфальт новий, бруківка нова, все нове має бути. Бордюри, тротуари, все нове. Ми постійно, як мінімум 5-6, а то й більше разів на рік там робили ямковий ремонт. Там зупинка громадського транспорту з боку там-тама, дуже активний потік машин, якраз всі в'їжджають на міст, з'їжджають з моста, постійно воно там і ямки, і рветься, і напливи. Тож на проспекті Соборності мають замінити асфальт та тротуари. Ділянка між ринком та торгово-розважальним центром є небезпечною. Адже люди не раз скорочували свій шлях, перебігаючи дорогу. Хоча до найближчого пішохідного переходу небагато – 50-60 метрів. Там дійсно є і місце аварійності, то що люди бігають, не йдуть на пішохідний перехід. Що, ну, знаєте, як від там-тама переходити до Варшавського ринку. А стараються напряму просто перебігти. Тобто ми якби це питання закриємо. Роздільну смугу, яка є на дорозі, вже продовжили до самого моста. Також мають встановити турнікет, аби це місце не спокушало людей перебігати тут дорогу. Весь ремонт проспекту обійдеться у 20 мільйонів гривень. Його планують завершити за місяць. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.